Як проходить підготовка до зими на стадіоні «Ювілейний», побачили наші кореспонденти, завітавши на це комунальне підприємство. Екскурсію проводив директор стадіону Сергій Кобєлковський. Там тієї неділі в нас завершився останній етап, то Дюша виступало на першій області в фінальній стадії. Вже вони останню гру мали в Бродах з Кам'янкобузькою. І після того вже було завершення в нас сезону на центральному футбольному полі. Зараз, як ви бачите, йде підготовка в нас футбольного поля до зимового періоду. Це ми зараз косимо. Закупила міська рада нам техніку, закупила нам аератор, станину. Ми обробляємо зараз саме поле, бо воно, бачите, і саме, яке знищене за цілий рік. Тут виступала в нас і районна команда, і обласна команда, і Дюша, всі в нас грали тут, і на тому полі, і тренувалися на тому полі, бо там те поле, ми зараз теж будемо за нього бралися, будемо його теж відновлювали, старалися по можливості, бо то є тренувальне там те поле, і поки на даний час займаємося тим. Зараз ми бачите, ми маємо один трактор в нас тут, і зараз робить прорізку поля, прорізку поля для того, щоб вода краще волога поступала в нього. Зараз ще ми маємо один там аератор такий закупили, щоб щоб земля зрушити землю, щоб вона рівномірно була, не було ямів, то все перегибів, воно все почти рівняє. Ну не знаємо, ми поки вчимося, пробуємо з того всього, що маємо. На запасне поле зараз другий в нас трактор. Ми маємо новий нам КП. Зелене господарство передало, ми маємо якраз одним трактором косим, а другим ми задіяли, сугубо в нас буде тільки для того, щоб будемо обробляли те футбольне поле. Поле засіяне, трава своє, воно своє робить, але скільки, якщо в мене цілий рік грало три команди, район, область, Дюша на тому самому полі, і цілий тиждень були тренування, по 4 тренування в день, вибачте мене, ніяке поле не витримає того. Для того може бути, якщо ми хочемо мати нормальне поле і таке, щоб воно як колись було перше в області, краще одне з полів області, ну це треба для того, щоб і на запасному полі займалися. У нас не було поливу поля, і ми вирішили разом з міською радою зробити те полив, так як всюди на всіх нормальних стадіонах функціонує полив виїжджання з землі тих форсунок, які можуть оприскувати ті поля. Для того ми закупили в прогресі бочку 50 кубів, поклали каналізацію, поклали труби. Зараз ми тільки дійшли до поля. Зараз завершився етап. Поле ми розширили на 3,5 метри. Для того ми там поставили колодязі, завели крани, розклинули всю систему. Осталося зараз нам виходити на поле. Буде в нас виходило 8 таких напрямків поливу за через це поле. Будемо робити так, що я думаю, що якщо Бог дасть, з того року ще нам дозволить погода, ми будемо зараз своє поле різали і будемо ружили ту систему і хочемо того року ще запустити. Але не лише сезонні роботи, які із поповненням технічного парку стадіону стало виконувати набагато швидше та ефективніше. За цей рік на стадіоні «Ювілейний» зроблено чимало. Може, не видно і неозброєним оком роботи, але це термінові протиаварійні заходи. Зокрема, забетонований дашок над мурованою огорожею від вулиці Великі Фільварки. Дашки над вхідними воротами. Оцинкованою бляхою захищено парапети над трибунами. Підмуровано комін над адміністративним приміщенням стадіону. У рідні кольори пофарбовано трибуни. Впорядковано сидіння для запасних гравців. Особливе занепокоєння директора стадіону викликає вандалізм деяких відвідувачів. Ось і цими вихідними одразу в двох місцях було скинуто декілька десятків цеглин. Необлаганний до незахищеного муру час послабив цемент. Конкретно в тому, що в нас є і спортсмени займаються від маленького до великого, і є ще до того псевдо, так називаємо, спортсмени. Спортсмени, які бігають по стінах, розбирають ті стіни, скидають цегли. Ви, як бачите, на запасному полі в нас гора цегли. Це за один вечір скинуто. Ще був якийсь вечір, суботу, місяць назад, 68 цегол зверху бігають і скидають цегли наниз, спеціально руйнують цей стадіон. Ми, як я когось злаплю, я обіцяю, можу батькам говорити, нех своїх дітей пильнують, бо потім хтось буде плакати. Ми заставимо все пліт ремонтувати. Оце гора цегли, а нам треба робити, то все кошти. Ми так своїми силами, що можемо, то робимо, а от видите, отако нам допомагають українці. Одні на сході воюють, а другі тут воюють з нами. І
І ви кажете, що вам не лише цеглу, а ще й металеві якісь конструкції докидають. Це вже це не нам, це нам накидали. Це за тут єврейський загорожа плід поставили. Вони роблять там собі якийсь хочуть пам'ятник чи щось, не знаю там. Але факт того, що їхню плота вже ламають, і желізні арматури мені сюди перекидають. Вони в мене лежать, груба арматура, а в мене трактор косий, хузварний, який коштує великі гроші, і попадає під ножі та арматура, і ломи, і б'є то все. Воно дуже дорого нам коштує, те все, ота їхнє те балуство тих дітей. Директор стадіону дає останні вказівки двом працівникам і поспішає на тренування до юних футболістів.